оскільки вперше за 20 років незалежності уряд пропонує наповнювати бюджет за рахунок найбагатших українців, за рахунок олігархів. Вперше вводиться податок на пасивні доходи, наприклад, за понад 20%. Піднімається рента та податок на руду, на копалини, на скважини нафтові, зокрема, свердловини. І це, очевидно, дуже серйозно непокоїть олігархів і тих людей, які є в опозиційному блоці. І очевидно, що вони будуть максимально чинити спротив і всіляко називати цей бюджет антинародним і тому подібне. Позиція народного фронту. Якщо фракції коаліції не згодні з таким підходом, очевидно, вони в першу чергу мають пред'явити претензії своїм міністрам, які є в складі коаліційного уряду, і вести з ними відповідну роботу.